Через рік українці зможуть подорожувати у потягах з новенькими та сучасними вагонами. Пад Крюківський вагонобудівний завод отримав авансовий платіж від Укрзалізниці на поставку 100 пасажирських вагонів. Понад 3 мільярди гривень на оновлення майна ОС виділили з держбюджету термін виконання замовлення до кінця липня 2022 року. Щоправда, наразі заводу заплатили лише аванс, який складає 30% від суми контракту. На підприємстві зазначили, наразі цих коштів вистачить на закупівлю тільки 50% комплектуючих та матеріалів.